У Дніпрі під колесами іномарки загинув пішохід. Нічна смертельна ДТП, в якій автомобіль «Тойота» збив чоловіка, сталася на вулиці Калиновій. Попередньо відомо, за кермом позашляховика була жінка. Вона скоїла наїзд на людину, яка намагалася перетнути дорогу в зоні пішохідного переходу. Враховуючи гальмівний шлях, можна припустити, що легковик рухався із перевищенням швидкості. Від отриманих травм чоловік, особа якого поки що не встановлена, помер на місці. За фактом кривавої аварії відкрили кримінальне провадження. Остаточна швидкість іномарки стане відомою після результатів трасологічної експертизи.